Вітаємо команду «Галицька Здоба» виходом в півфінал з перемогою на третьому міжнародному турнірі. Давайте, будь ласка, наскільки складним був матч, ну і емоції, враження по турніру. І кого, не кого, а точніше, що скажете по суперникам КЛФК або «Прогрес» – це ваша пара, на яку ви ходите? Дякую ще раз за привітання. Суперник був надто такий толерантний. Виграли. Думаю, що все далі буде, покаже боротьба на полі, на футбольному майданчику. Паси. Кожна з команд, напевно, має задачу на перемогу, але в нас ціль одна – це чемпіонство. Є, то наш. Дякую, вітаю з перемогою і бажаю успіхів в наступних матчах.